Вітаю, друзі! З вами Маргарита, і я рада бачити вас на своєму каналі «Картини, які говорять». Цей канал я створила, щоб ми змогли подивитися на мистецтво під іншим кутом. Навчилися читати символи та наблизились до істини. Але одразу домовимось про одне. Істина в мистецтві – це неправильна відповідь. Це не дата, не стиль і негарне формулювання. Істина – це момент, коли картина починає діяти незручно. Коли від неї хочеться відвести погляд, або навпаки, дивитися ще уважніше. Саме тому перше відео на цьому каналі я хочу почати з художника, який зробив мистецтво небезпечним для комфорту. Це Караваджо. Караваджо народився в Мілані, в Італії, у регіоні Ломбардія. Він формувався не в ідеалізованому Римі мистецтва, а в середовищі жорсткого північного реалізму, де релігія була суворою, а життя фізично важке. Його справжнє ім'я – Мікеланджело Меріссі. А прізвисько Караваджо походить від містечка, звідки була його родина. Це мистецтво виросло не з абстрактної віри, а з конкретного досвіду тіла, страху і темряв. І саме це він приніс у Рим. Про Караваджо говорять багато. Його знають, його цитують. Його репродукції ви точно бачили, навіть якщо не пам'ятаєте де. Але дуже часто про нього говорять занадто обережно, ніби намагаються згладити те, що він насправді зробив. Він показав святість без цензури. Караваджо жив і працював наприкінці 16-го, на початку 17-го століття. Епоха барокко. Час, коли мистецтво мало служити церкві. Картини повинні були заспокоювати, пояснювати, переконувати, утримувати віру в межах дозволеного. Караваджо був віруючим. Він не висміював релігію і не боровся з нею. Але він зробив дещо значно страшніше. Він перестав ідеалізувати. Його святі виглядають втомленими. Їхні тіла важкі. Їхні обличчя земні. Їхній біль фізичний. І церква дуже швидко зрозуміла, такі картини не працюють як інструмент заспокоєння. Вони працюють інакше. Вони змушують відчувати. Щоб це зрозуміти, не потрібно дивитися на всю творчість Караваджо. Достатньо однієї сцени. Картина називається «Юдита, яка обезголовлює Олоферна». І важливо одразу сказати, у 17 столітті цю сцену знали всі. Вона була популярною, її малювали десятки художників. Але те, як її показав Караваджо, було шоком. Сюжет біблійний. Олоферн був воєначальником Вавилонського царя Навуходоносора. Військо, що він очолював, увійшло до Юдеї та взяло в облогу місто Ветілую. Здавалося, що мешканцям міста вже нема спасіння. Проте врятувати його вирішила молода, багата, вдова юдейка на ім'я Юдит. Вона, одягнувшись у свою найкращу сукню і взявши з собою служницю, вирушила до ворожого стану. Благочестива жінка, яка рятує свій народ, вбивши ворога. У традиційному мистецтві це виглядало так: момент після, без крові, без зусилля, з відчуттям перемоги і божественного схвалення. Караваджо робить протилежне. Він показує сам момент дії. Найгірший, найнебезпечніший. І тепер дивимось через символи. Символ 1. Момент,
який не можна зупинити. Караваджо убирає не результат, не тріумф, а точку неповернення. Меч уже в русі. Голова ще не відділена. Все завісло між було і сталося. З культурологічного боку це дуже важливо. Церква дозволяла показувати насильство як наслідок, але не як процес. Процес – це відповідальність, а глядач стає свідком. Символ 2. Тіло як реальність, а не образ. Тіло Олоферно важке, воно чинить опір, воно не декоративне. Юдит нелегка, їй важко. Її рух – це зусилля. У релігійному мистецтві тіла зазвичай слухняні. Тут тіло – фізичний факт. Церква не любила, коли віра нагадувала про анатомію. Символ 3. Кров без алегорії. Кров у цій картині не символізує гріх або очищення. Вона просто є. Вона темна. Вона тече. Вона не прикрашена. І це дуже важливо. Караваджо знімає з крові цензуру. А кров без пояснення – це вже не богослов'я. Це реальність. Обличчя Юдит без героїзму. Юдит не виглядає натхненною. Вона не в екстазі. Вона зосереджена і холодна. Це не Божа рука. Це людина, яка робить вибір. Для церкви це було небезпечно, бо відповідальність більше не перекладається на Бога. Служниця як пам'ять і повторюваність. Служниця часто ігнорований персонаж, але вона тут ключова. Вона не здивована, вона знає, що робити. Вона готується прийняти голову. З культурологічного боку це означає насильство тут не виняток. Воно вже частина досвіду. І це знищує ілюзію святої події. Чому саме це лякало церкву? Тому що ця картина не заспокоює, не пояснює, не дистанціює. Вона залишає глядача всередині події. Караваджо не дає можливості сказати «це символ». Він каже «це сталося». Після сцени відкритого насильства здається, що сильніше вже не буде. Але Караваджо робить хід, який для церкви був ще небезпечнішим. Він прибирає крик, прибирає рух і залишає тіло. Картина називається «Смерть Діви Марії». І саме цю роботу офіційно відмовились приймати для церкви. Не через техніку, не через стиль, а через те, як виглядає святість. Образ смерті Марії в релігійному мистецтві мав чіткі правила. Вона повинна виглядати спокійною, піднесеною, майже невагомою. Смерть трактувалася як перехід, а не як кінець. Караваджо ці правила ігнорує. Перший символ – тіло, яке має вагу. Марія лежить важко, її тіло не ідеалізовано, руки опущені, живіт не прихований. Це не успіння, це факт смерті. З культурологічного боку це критично. Святе тіло перестає бути знаком і стає матерією. Для церкви це було неприйнятно, бо тіло без ідеалізації руйнує дистанцію. Другий символ – відсутність божественного світла. У картині немає сяйва, немає небес, немає янголів. Світло глухе і земне. Воно не підносить, воно фіксує. Це світло кімнати, а не откровення. Святість тут без цензури,
без спецефектів і виправдань. Третій символ – червоний драт. Червоний колір домінує, але це не тріумф і не велич. У культурній традиції це колір втрати, крові, кінця. Він нависає над тілом, як важка завіса, а не як знак слави. Церква чекала золото, отримала траур. Четвертий символ – реакція апостолів. Люди навколо Марії не моляться. Вони скоріше не знають, що робити. Хтось плаче, хтось відвертається, хтось просто стоїть. Це не колективна віра, це людська, звичайна розгубленість. І тут віра перестає бути впевненою системою. П'яте. Простір картини закритий. Немає виходу в небо, немає перспективи. Смерть тут не обіцянка, вона остаточна. Для релігійного мистецтва це було радикально, бо воно завжди мало відкривати шлях угору. Саме тому цю картину відкинули. Вона не втішає, не пояснює, не переводить смерть у символ. Вона залишає глядача наодинці з тілом і з тишею після нього. І для церкви це було страшніше, ніж будь-яке насильство. Після цієї тиші здається, що Караваджо вже сказав усе. Він показав насильство, показав смерть, показав святість без цензури, але наприкінці він робить жест, який остаточно руйнує дистанцію між художником, картиною і глядачем. Картина називається «Давид з головою Голіафа». І тут важливо знати одну річ. Історики мистецтва вважають, що обличчя Голіафа – це автопортрет самого Караваджо. Тобто художник ставить себе не на бік переможця, а на бік покараного. Сюжет Давида і Голіафа – це завжди історія перемоги. Малий перемагає великого. Бог на боці праведного. У традиційному мистецтві це момент тріумфу. Караваджо і тут робить навпаки. Перший символ – голова як визнання провини. Голова Голіафа не виглядає як трофей. Вона важка, без героїзму, без демонстративної перемоги. Якщо це справді автопортрет, то перед нами жест самоосуду. З культурологічного боку це радикально. Художник більше не ховається за сюжетом. Він виносить вирок сам собі. Для церкви це небезпечно, бо покаяння перестає бути ритуалом і стає особистим актом. Другий символ – Давид без радості. Давид не святкує, він дивиться на голову з сумом і втомою. У його обличчі немає слави, є усвідомлення. Це не герой. Це людина, яка розуміє, що насильство, навіть виправдане, має ціну. Церква звикла до героїв, а тут людина після дії. Світло як фіксація, а не прослава. Світло не підносить Давида, воно не робить сцену урочистою, воно холодно висвітлює факт. У культурології це дуже важливо. Світло тут працює як свідчення, а не як благословення. Ніби хтось просто ввімкнув лампу і сказав: «Подивіться, що сталося». Четвертий символ – меч без пафосу. Меч не виглядає сакральним, він не сяє, він майже буденний. Зброя тут не символ Божої волі, а інструмент, який уже зробив свою справу. Це знімає з насильства ореол виправдання. П'ятий символ – тиша після дії. У цій картині немає руху, немає боротьби, немає напруги моменту, є пауза. І ця пауза страшніша за саму сцену бою, бо вона залишає глядача наодинці з наслідком.
Чому це лякало церкву? Тому що тут Караваджо робить останній крок. Він показує віру без прикрас, насильство без героїзму, покаяння без посередників. Між людиною і Богом більше нікого немає. А для церкви це означало втрату контролю над образом, над сенсом, над глядачем. Саме тому Караваджо боялись. Не через його характер, не через його життя, а через те, що його картини не дозволяли сховатись. І якщо ця напруга відчувалась під час перегляду, значить, картина зробила свою справу. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Для мене це справді важливо. Якщо вам близький такий формат, спокійний, уважний, чесний погляд на мистецтво, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Це дуже допомагає відео знаходити свого глядача. А якщо ви хочете підтримати цей канал, під відео є посилання на мій Patreon. Ваша підтримка дає мені можливість продовжувати робити ці відео і розвивати якісний український контент. Дякую кожному з вас за перегляд та підтримку. До наступних зустрічей!